студенти, викладачі, присутні. Володимир Васильович, ходіть сюди, чого ви там стоїте? Я до прикладу. Володимир Васильович, підходьте сюди. Ви ж ректор університету. Я отримав від вас вимогу, але я не бачу, що воно було адресовано обласній адміністрації. Я представляю обласну адміністрацію, це виконавча гілка влади на території області. Заклад ваш, ним безпосередньо управляє і керує, Володимир Васильович підтвердить, це Міністерство освіти і науки. Стосовно прийнятого розпорядження, ми в п'ятницю мали розмову з Володимиром Васильовичем. До речі, я йому перезвонив, він мені сказав, що він теж перше раз чує. І, на мою думку, в першу чергу Володимиру Васильовичу чи ще кільком чоловікам, якщо треба ці питання врегулювати, то треба їхати в міністерство, бо ініціатором цього було міністерство. А міністерство завжди до цього не приїхало, говорити з людьми. В рамках оптимізації, як я вже чув, що мені так само пояснювали, як і вам. Я сьогодні буду мати ще розмову із, думаю, що буду мати, бо в суботу так і не міг вийти на заступника міністра освіти і науки. А сьогодні буду мати, після того вже додатково повідомлю Володимиру Васильовичу чи вам, а ви вже будете знати про ситуацію. Оце така коротенька інформація, що я вам можу пояснити. Ми не відомо його. Це те, що я можу на сьогоднішній день проінформувати.